Я окремо хотів би сказати щодо фейків, які от останні три дні вся країна обговорює питання зміни умов поховання. Поправка начебто Андрія Лозового змінює умови поховання і так далі. Ну, вся країна вже, я надіюсь, побачила, що це брехня. Брехня, яка не має ніякого відношення до ініційованих моїм колегою Андрієм Лозовим поправок. Тобто зміни умов поховання немає ніякої. Дай Бог, щоб люди жили 100 років, але якщо вони, не дай Бог, помирають, все так само, як було, так і є. Тобто ці фейки навмисно розповсюджували, ми виявили джерела цих фейків. Це 24 канал і 1+1. Я зараз публічно звертаюся до власників цих каналів. Андрія Лозового, не Лозового, а цього, як цього, мера. Садового, сміттєвого, Садового, який розповсюджує фейки про те, що змінено умови поховання. Я хочу нагадати, що через бездіяльність Садового троє рятувальників загинули під обвалами Грибовицького сміттєзвалища. Олег Ляшка, що не почули в кулуарах Верховної Ради.